Українці незламно сильні. І стажер це знає. Стажер – головне всередині. У вівторок шеф допоміг раз. Я учасниця першого сезону «На ножах». Та чи допоможе вдруге? Є військові, яких потрібно харчувати. Є в мене ще один заклад. Кафе «Укроп». Коли на кухні дитячий садок. Ти бачиш, скільки лі? Я переборщила. Ви граєте в кухню, а не працюєте. Мені простіше це все закрити, всіх розігнати і почати щось спочатку. Що ми будемо робити? «На ножах». Рятівний сезон. У вівторок о 20-й. Дивись на світ. По-новому.